партнер святкового настрою. Справжнє, живе, до живого спілкування. З вами традиційно у цей час програма «Очі». Детально про головні події понеділка, 15 серпня. Далі у випуску. Відплата за трагедію у Грибовичах. Колишні керівники збиранки можуть сісти за грати. За даними статтями передбачено покарання від 5 до 10 років позбавлення волі. Розкопані рештки в'язнів у турмі на Луганську відправлять на ДНК-експертизу. Провести ідентифікацію через ДНК – це є дуже складна процедура. Солодка забава. На Львівщині відбулось щорічне свято меду. Це карпатський, він качався нещодавно. 10 років тюрми загрожує львівським комунальникам через трагедію на Грибовицькому сміттєзвалищі. Прокуратура Львівської області оголосила підозру трьом посадовцям ЛКП «Збиранка». Справу передали до суду і вже завтра Феміда визначить міру запобіжного заходу людям, які мали контролювати ситуацію на полігоні. Комунальників звинувачують у службовій недбалості, яка й спричинила загибель людей. Якщо суд задовільнить клопотання прокурорів, комунальники сядуть за грати. Правоохоронці зазначають, поки що підозрювані відмовилися давати будь-які свідчення. Нагадаємо, 30 травня на Грибовицькому сміттєзвалищі сталася масштабна пожежа. Унаслідок гасіння вогню під завалами непотребу загинули троє рятувальників, а також еколог комунального підприємства «Збиранка». Тіло останнього і досі не знайшли. Порушення вимог екологічної безпеки під час експлуатації споруд, що спричинило загибель людей. За даними статтями передбачено покарання від 5 до 10 років позбавлення волі. Тіло самого полігону, ця гора сміття, висотний полігон висотою понад 90 метрів, не було належно протрамбовано, ущільнено ізолювальним матеріалом. Внаслідок цього воно мало рихлий, зибучий характер. Я думаю, що не тільки до них будуть висовуватися звинувачення і до багатьох інших речей. Я зацікавлений, як ніхто, щоб було якісне розслідування. На самому ЛКП «Збиранка» місяць тому назад замінений керівник. Попередній керівник написав заяву на звільнення. На місці розкопок у тюрмі на Луганську знайшли останки ще чотирьох людей. Нагадаємо, минулого тижня у дворі музею археологи натрапили на масове поховання жертв політичних репресій. Уже відшукали 16 тіл, історики певні. З усіма загиблими у період з 39-го до 40-го жорстоко розправилися працівники НКВС. Родичі закатованих сподіваються, що серед знайдених кісток виявлять останки і своїх рідних. Для цього науковці створять спеціальну ДНК-базу. У дворі Львівського музею тюрма на Лонського триває другий тиждень розкопок. У двох загиблих виявили дірки у черепі, що, за словами фахівців, є слідами від кульових поранень у голову. Це може свідчити про те, що цих людей вбили саме в тюрмі. І щоб не вести далеко, захоронили прямо на подвір'ї, у сміттєвій ямі. Біля шва черепного якраз він прийшов. Ми можемо сказати, що то є людина молода, до 25 років. У нього ще не зрослися шви черепа. Біля нього було знайдено жмут паперу, який виявився медичною довідкою в'язня. Саме за цими клаптиками радянського документа фахівці сподіваються ідентифікувати хоча б одну жертву. Реставратори уже прочитали початок написаного чорнилами прізвища. Ймовірно, проглядається прізвище, яке починається на букви СОК. Ідентифікуємо сам документ, його зразок, і у нас буде тоді можливість з'ясувати, кому він міг належати, в якій там установі могла ця людина працювати. Я думаю, що це не останні знахідки, і зараз мусимо подбати, напевно, про те, щоб відповідно з обласного бюджету були виділені гроші на продовження цих робіт, бо фактично весь цей двір підлягає обстеженню. Тож пошуки археологи не припинятимуть, доки дозволить погода. Після ексгумації рештки відправлять на судмедекспертизу до поліції. Крім того, з часом науковці планують створити ДНК-базу відкопаних останків. Сподіваються з'ясувати імена хоча б когось із загиблих. Можна буде провести повністю аналіз ДНК і співставити власне ці ДНК між останками закатованих і родичами, чиї батьки, діди, прадіди, мами, чиї предки були тут закатовані. Таку експертизу сподіваються зробити уже наступного року. В Україні її здатна провести лише одна зі столичних лабораторій. Інна Сукач, Юлія Біля, Анастасія Королюк. Програма «Очі» на Львів ТВ.
Відтепер львів'яни зможуть керувати бюджетом міста, проте не усім, а лише його частиною. Львівські посадовці запровадили бюджет участі, так званий капітал громади. У Львові ця сума найбільша серед міст України, це понад 18 мільйонів гривень. За ці кошти мешканці зможуть відремонтувати комунальні дороги, поліклініки, облагородити парки тощо. На кожен проект чиновники виділятимуть певну суму, це від 20 тисяч до 3 мільйонів гривень. Втілити свою ідею за кошт міста зможуть не лише львів'яни, але й ті, хто тут, до прикладу, навчається або ж працює. Уже від сьогодні усі охочі зможуть подати спеціальну електронну заявку на сайті, а уже згодом, якщо проект набере достатню кількість голосів, його профінансують з міської скарбниці. Фіналістів оберуть 1 грудня, а от реалізують проекти переможці уже наступного року. Була розроблена електронна система, яка передається місту, для того, щоб безпосередньо громадяни через цю електронну систему могли подавати проекти, могли голосувати, і відповідно ті проекти, які наберуть найбільше голосів, були імплементовані вже в бюджету наступного періоду. Більше 80 паркомісць, а ще нове освітлення та дорожнє покриття. У Львові триває ремонт вулиці Садової. Роботи розпочали ще всередині липня. За цей час робітники замінили частину каналізаційних мереж, а у планах вулицю розширять до 7 метрів. Так намагатимуться побороти уже звичне тут явище стихійного паркування. Подбаючи про комфорт велосипедистів, невдовзі тут з'явиться велодоріжка. Завершать роботи у листопаді. На ремонт цієї ділянки виділили майже 26 мільйонів гривень. Нагадаємо, окрім Садової, мають ремонтні роботи на вулицях Котляревського, Київській, Мечнікова та Богданівській. Приїзд під будинок, це буде для машин, приїзд під будинок, щоб люди собі щось завезли. Так буде, це не є тротуар, не є хідник. А тут між стоянкою і проїздом буде тротуар і велодоріжка. Тротуар і велодоріжка. Так само з другого боку буде тротуар і велодоріжка паралельно дорозі. Ще в ремонті вулиця Котляревського. Вулиця Київська – це дві вулиці з трамвайними коліями, які також були розпочаті в липні місяці, так і вулиця Садова. З Львова до Лісабона на трьох колесах для здійснення мрії. 20-річний львів'янин Іван Маслюк, попри легку форму ДЦП, вирушив до столиці Португалії на велосипеді. Іван з дитинства марить мандрівками, мріє побачити океан. Крутити подалі хлопець буде не сам, разом із ним у велотурне поїхали ще двоє його друзів. Відчайдухи подолають понад 5 тисяч кілометрів лише за 100 днів. На шляху до омріяного Лісабона перетнуть 12 країн. Іван подорожуватиме на спеціальному триколісному велосипеді. Його привезли благодійники з Німеччини. Попри хворобу, до тривалої поїздки хлопець фізично готовий. Разом друзі щодня тренувалися. За 2 місяці наїздили понад 600 кілометрів на спеціальних велосипедах. Коштує мандрівка чимало – 12 тисяч євро. Гроші та спорядження приятелям зібрали небайдужі. Та збір коштів продовжать, адже мандрівники вирішили у майбутньому здійснити мрію ще одного неповносправного. Ми просто виїжджали на трасу, де мало машин, і відпрацьовували маневри, потім я тягнув просто Олега там по декілька кілометрів вже. Ну, так ми імітували гори, тому що Соснівка рівнинна місцевість, і там гір нема, а нас чекають гори альпійські, 270 кілометрів маршруту. То ми проїдемо 5 тисяч кілометрів за приблизно 100 днів. Перетнемо 12 країн. Перша країна в'їзду буде Польща, потім буде Словаччина, Чехія, Німеччина і аж до Португалії через Іспанію, Францію. Навіть не віриться, ну я не вірила в таке, що можуть бути такі хлопці, такі наполегливі і такі, що в нього повірили. Вони повірили фактично в нього. Якби вони не повірили в нього, то вони б не зробили такої його мрію реальністю. Аби підсолодити душу, у селі Ганачівка, що поблизу Перемишлян, відбулося щорічне свято меду. Так, містяни уже 5-й рік поспіль відзначають маковія або медовий спас. На солодкому ярмарку зібралися більше десятка пасічників. Свою медову продукцію презентували бджолярі не лише з Львівщини, але ще й з Івано-Франківська. Смакували медом і наші журналісти. Це карпатський, він качався нещодавно. І гречка. Все. Гречаний мед. Весь смачний, натуральний. Так що куштуйте, заходьте. Разом із сином бджоляр Олександр пригощає своїм першим серпневим урожаєм меду. Чоловік розповідає, солодким бізнесом усією сім'єю займаються уже більше 20 років. За цей час облаштували на Львівщині понад 100 вуликів. Секрет нема. Треба перше бджілок любити, їм дати, душу віддати, а вони вас не образять. Маємо карпатські, в Карпатах, біля перед Туркою пасіка, на Тернопільщині, на Гречці.
і весняні тут перемишлянщина. Пасічники хизуються. З одного вулика можуть зібрати понад 10 літрів солодкої рідини. А найкориснішим вважають ось такий мед у сотах. Коли проходить процес зрізання, розпечатування меду, от цей верхній слой попадає завжди в заброс. Оце називається заброс. Продукт такий, як заброс, він є дуже корисний. І чому колись називали медовий місяць? От, власне, медовий місяць називали із-за того, що козаки, коли там одружувалися, то вони давали молодій парі якомога більше з'їсти меду, тобто, щоб вона дала здорове потомство, щоб наші нащадки були здорові. Не лише мед, але й безліч солодких настоянок, свічки з воску та справжнє медове мило. На ярмарку корисної продукції вдосталь, на будь-який смак. Однак покупці кажуть, цьогоріч ціна на мед кусається – понад 100 гривень за літр. Втім, здоров'я для людей дорожче. Приходьте, о, ви ложкою приходьте, бо на паличку багато вважає, капає, капає. Діти хворіють, щоб не хворіли. Горло – це основне прополісний лік. На ложечку посмоктали, кращих ліків не буває. Наймі кожного дня ложечку мені. Аби ж мед приніс лише користь, обирати його варто теж прискіпливо, радять медівники. Колір солодкої рідини має бути насиченим, а ще… Мід, якщо настоящий литець, то він не має так прямо тече, він такого хвильку стікає. Він не буде рівно, як водичка литець. Покупці також мають свої секрети. Коли я мед пробую, то він має мати такий запах трав, запах гречки натуральний, і не має бути цукру, і не має бути солодкий, а такий має бути чуть-чуть гірчит. Організатори медового ярмарку розповідають, фестиваль влаштували на одній із місцевих пасік. І не дарма, адже саме тут ще 100 років тому місцеві бджолярі збирали мед. На Перемишлянщині, в місті Перемишляни, була організована перша школа в Європі бджільництва. І тому такі роду заходи, вони для популяризації дуже добрі, тому що ми розвиваємо тим, чим ми відомі. Уже наступного року перемишлянські пасічники обіцяють запросити на свято бджолярів з усієї України. Наталя Кулик, Олег Гонтарчук, програма «Очі» на ЛівТБ. Таким цей день побачили наші журналісти. Якщо потребуєте їхньої допомоги, звертайтеся на безкоштовну гарячу лінію. Я ж прощаюся з вами до наступних випусків програми «Очі». Побачимось. Партнер святкового настрою – справжнє, живе, до живого спілкування.